19 травня відбулося засідання депутатської комісії Смілянської міської ради з питань житлово-комунального господарства. Цього дня депутати заслухали звіт керівника профільного управління про підсумки роботи житлово-комунального господарства міста в осінньо-зимовий період 2020-2021 років. Рекомендували також на найближчій сесії прийняти позитивне рішення про передачу матеріалів, придбаних бюджетним коштом для утримання мережі зовнішнього освітлення міста на баланс СКП «Комунальник». Прийняли рішення і про те, що рекламоносії та тимчасові споруди, які встановлені з порушенням чинного законодавства, демонтуватимуть за кошти, що акумулюватимуть за рахунок обслуговування цих об'єктів. Та головне питання стосувалося наступного опалювального сезону. Якої тактики дотримуватися у функціонуванні системи теплопостачання Сміли, за що купувати газ восени та чим вчасно затопити в квартирах смілян, лікарнях, школах та дитсадках Сміли. Є два варіанти розвитку подій. Або ми платимо надавачу, постачальнику газу 100% попередньої оплати, або ми платимо 30% попередньої оплати за умови наявності в нас банківських гарантій на всю суму, яку ми будемо купувати газ. Інших умов на даний момент часу немає. Це чекає всю Україну на початок опалювального сезону 2021-2022. Для розуміння ситуації, в самому кращому випадку нам потрібно, щоб підприємства мали приблизно 25 мільйонів гривень на 2 місяці роботи. Та ситуацію ускладнює і той факт, що на всі поточні рахунки головного теплопостачального підприємства «Сміли» накладено арешт. Поточні рахунки підприємства, вони на всі накладено арешт. Перед «Черкасигаз» заборгованість, тому накладено арешт. Потрібно за міжопалювальний період вияснити ситуацію із новим керівництвом «Черкасигаз» і, можливо, домовитись про реструктуризацію, ну, на реальний срок реструктуризації, не так, як вони пропонували, на півроку, на рік, а, можливо, на 5-8 років, щоб зняти арешт з рахунків, тому що підприємство не зможе здійснювати розрахунки. Оце ще також нагальна проблема. Згідно постанови НКРЕКП щодо постачання газу, ми не можемо, жодне підприємство не може змінити постачальника газу за умови наявності поточної заборгованості. Це рішення ще не прийнято. Все подано, але ще не прийнято. Ну, приблизно десь раз в тиждень я спілкуюсь з представниками НАК «Нафтогазу» і з представниками дочірньої компанії, запостачальної компанії «Нафтогаз Трейдинг». Мову про опалювальний сезон 2021-2022 ні взагалі не ведуть. Нам потрібно в міжопалювальний сезон платити заробітну плату. Фонд заробітної плати місячний скільки складає? 1 200 000 гривень з нарахуваннями, так? Я розумію. З нарахуванням. Тобто нам, ну, 5 місяців потрібно 6 мільйонів гривень для того, щоб платити заробітну плату працівникам підприємства в міжопалювальний період. Крім того, ми маємо заплатити за транспортування газу поточну заборгованість. Ми не відкидаємо 47 мільйонів, який за розбаланс, поточну сплату за транспортування природного газу. 367 тисяч, 400 тисяч, знову ж таки, тільки не на 5 місяців, а на 6 місяців ми беремо, тому що «Черкасигаз» без жовтня місяця не включить, а в минулому році воно нам викручувало руки, що ми заплатили наперед їм за листопад і за грудень, тому що віри не було, тому, ну, в самих гірших розкладах ми беремо 6 місяців, це ще 2,5 мільйона гривень. Тому 6 мільйонів заробітна плата, 2,5 мільйона «Черкасигаз» – це ту поточку, яку обов'язково сплачувати, якісь поточні видатки ППР, які потрібно підготовитись. Тому у нас вже навіть дебіторки той, яка є на сьогоднішній день у підприємства, ми відверто, ну, говоримо, що її не вистачить. Да? Чому ми, в принципі, сьогодні планували зібрати таку розширену нараду? У нас є декілька інвесторів, які хочуть зайти в підприємство і надавати послуги з теплопостачання. Одним із інвесторів є, ну, в основному інвестора хочуть зайти 25-ту котельню, це радіоприладний завод, і надавати послуги з теплопостачання. У нас було декілька комерційних пропозицій від одної, від другої компанії. Ну, обіцяють нам там 1800 гривень за гігакалорію при існуючому 2300 теплопостачального підприємства. Тобто на 22% дешевший тариф. Але ж якщо ми відчіпуємо 25-ту котельню від нашого теплопостачального підприємства, це 25% загальної доходності підприємства. Це, тобто, загальновиробничі, адміністративні і інші витрати ляжуть на підприємство ще більше. Скільки це абонентів туди? 1600 абонентів плюс 4 заклади соціальної сфери, правильно? Не помиляюсь, 4 заклади соціальної сфери. Тобто в загальному 25% від
від виробництва, ну, можемо втратити або може піти. Начебто для населення, для бюджетної сфери воно вигідніше, тому що ми економимо по 22% на теплопостачання. Але для підприємства 25% відчіпнуть, ми розуміємо, і для іншого населення міста, якщо ми відчіпуємо, ці загальновиробничі, адміністративні, інші витрати перекладуться на інше населення міста, на тариф, да, для теплопостачального підприємства, по попереднім підрахункам, це плюс 14%. До тарифу, не рахуючи збільшення заробітної плати, не рахуючи, який у нас буде газ, ми не знаємо. Ну, ніхто не знає, яка буде вартість газу. Тобто, ну, правила гри просто невідомі. Що робити з цими, ну, інвесторами потенційними? Ну, ми дійшли до такої, напевно, спільної думки, ну, з комунальним підприємством. Ну, що отщіпнуть кусочок тепломережі, ну, це буде, напевно, ну, недоцільно, тому що ми збільшимо тариф для інших споживачів нашого міста. Як входити в опалювальний сезон? Ну, правильно юрист сказала, що можливо підписати договір реструктуризації перед «Черкасигаз», але підрахувавши не важкі арифметичні підрахунки, ну, ми реально відверто розуміємо, що ми будемо сплачувати реструктуризацію. Якщо ми порахували 10 навіть років, якщо ми домовимось 10 років, хоча «Черкасигаз» на 10 років, ну, ніколи на уступки на такі не йшли, нам потрібно щомісяця сплачувати реструктуризацію 400 тисяч гривень. Ну, 397 чи 396, округлимо 400 тисяч гривень. Оборотних коштів підприємства, ну, на жаль, сьогодні немає. Єдиний у нас ниточка, єдиний шанс – це відсуджування боргів перед НАК «Нафтогазом», тим, яким займається юридичний відділ виконавчого комітету і юридичний відділ «Теплокомуненерго». Ці реструктуризовані борги і ті борги, які під місцеві гарантії, а-ля місцеві гарантії були прийняті минулого разу. Тобто це 27 мільйонів переплати перед НАК «Нафтогазом». Якщо, дай Бог, ми до осені дійдемо до логічного завершення всіх судів, хоча, ну, це великі знаки питання. На сьогоднішній день є єдина плюс, що ми реструктуризацію боргів, ті, які платили 1 034 000, до нового року ми платили 1 034 000, з нового року ми платили 669 тисяч гривень. Зараз ми вже 2 місяці, квітень і травень, ми ці борги не платимо, тому що, ну, ми, ну, виграли суди. Да, тобто 1 034 000 – ті обов'язкові платежі, які ми платили раніше, слава Богу, ми на сьогоднішній день не платимо, ну, взагалі. Тому ситуація отака. Що робити з потенційними інвесторами? Ну, моя все ж таки думка – і думка, те, що ми з нашими заступниками, або ми якимось чином десь будемо, ну, приймати участь в якихось державних програмах, яких на сьогоднішній день не існує, для підтримки комунальних підприємств. Ми бачимо, що ринок і законодавець нам створює такі умови, що комунальних підприємств, напевно, в Україні вже не повинно бути. Тобто нас заганяють всіх в одні ворота, і з тих ворот нам ні вліво, ні вправо ми вийти не можемо. Шукати якось потенційного інвестора, ну, я б не хотів би на окремо взяті якісь котельні, тим паче на окремо взяті заклади соціальної сфери, тобто бюджетні заклади, тому що вони кожному інвестору цікаві. Заклади бюджетної сфери, бюджет розраховується 100%, а населення нікому не цікаве. Тому якщо розглядати якогось потенційного інвестора, моя суб'єктивна думка – розглядати в комплексі теплопостачальні підприємства, всі котельні теплопостачальні міста. Є сьогодні у нас, ну, практика, компанія із світовим, можна вже сказати, ім'ям «Укртепло», да, яке зайшло в концесію, взяло рівне теплокомуненерго, працюють уже протягом 3 років в рівне теплокомуненерго. Це люди, які працюють на альтернативному виді палива в основному, займаються сонячними електростанціями, займаються вітровими електростанціями, займаються вирощуванням лози, спалюванням лози, тим самим виробляючи теплову енергію. Але ж, проаналізувавши навіть рівне теплокомуненерго, 3 роки працюють, від 100% від газу вони не відійшли. 35% споживання газу вони залишили в рівне теплокомуненерго. На сьогодні вони заходять і працюють, в цьому році починають співпрацю в місті Чернігові. Ну, в Смілу, на жаль, з нашою кредитною і борговою історією, на жаль, ну, такого, ну, знаєте, не хочеться, щоб був інвестор, якого фірма там створена в 2020 році або в 2021 році. Хочеться якогось такого інвестора, який було б
якимось хоча б українським ім'ям, да, ну, стабільним ім'ям і якимись гарантіями. Ну, на жаль, поки що в пошуках такого немає. А заходять інвестори, ну, Володимир Миколаївич, Юрій Володимирович, спілкувалися ми всі разом. Ну, як на мене, ну, сумнівні. Директор «Сміллакомунтеплоенерго» зауважив присутнім, що нині залишається проблема із наданням дозволів на відключення від мереж централізованого опалення. Аби зберегти комунальне теплопостачальне підприємство, робити це треба дуже зважено. Проблема така, що потрібно буде дуже обережно з оставшимися абонентами працювати. Тобто не так, от, все, він подав заяву, давайте шукаємо привід, щоб надати йому відключитися. Треба залишити цих абонентів. І справа в тому, що відключаються не ті, які не можуть платити, а пытаются отключиться те, которые исправно платят. А что останется потом делать предприятию? Вопрос очень серьезный. И если мы не найдем сейчас общей политики в этом вопросе, ну, будет просто ступор. Мы понять не можем, до какого уровня может взлететь этот тариф. И кто его будет платить? Второй вопрос. Значит, мы ездили с Владимиром Николаевичем в Киев и общалися з спеціалістами в Інституті розвитку інновацій. Вся Європа поворачується вплоть до того, що ті, які з'єднувалися на індивідуальне отоплення, назад, тому що покупний газ, він значительно дешевше. Мало того, цілі державні програми, вони надають кошти на утеплення домів, тобто на зберігання цього тепла. Тому зараз, або ж ми, треба розуміти, куди ми йдемо, або ми відключаємо дома, тим самим убираємо наші потери, розрахуємо тариф на залишився якимось чином, або продовжуємо хаотично роздавати і думати, що ми от робимо добро людям. З однієї сторони, може бути, і робимо комусь. А що робити з остальними, які не в стані платити? Питання непросте. Директор КП «Сміллакомунтеплоенерго» запропонував на розгляд депутатів програму перспективного розвитку теплопостачального підприємства. Вартість цієї реалізації становить 40 мільйонів гривень. Проти коштів у міському бюджеті, зауважив міський голова, нині катма. Звичайно, державні кошти, кошти бюджету – це простіше всього, але їх немає. І тут я вважаю, що потрібно підтримати керівництво «Теплокомуненерго», подати на розгляд цю заяву, цю програму в управління ЖКГ, і нам міською радою її затвердити, як, скажімо, план дій, як план дій для початку. А потім вже локально розбирати по пунктам, по категоріям і дивитись, які об'єкти першочергово, яка ефективність від цього. Дійсно, це треба робити. Програма я згоден, що треба презентувати і приймати як перспективну, як план дій, що нам дасть змогу зекономити енергоносії, десь якісь ресурси, десь неефективні там об'єкти повідключати, втрати в мережах. Дійсно, тут мільйони, там десятки мільйонів треба вкладати в тепломережу для того, щоб реально змінити цю ситуацію. Тому що підвищення тарифів, ну представте, ось. У нас зараз 39 мільйонів дебіторська заборгованість, ну трошки зменшилась, 32. Народ просто не платить вже по цим тарифам діючим, а осінь вони будуть ще більші. Ситуація на ринку така, що «Нафтогаз» вже не хоче бути кредитором. «Нафтогаз» кидає, будь ласка, бюджети місцеві. Самі кредитуйте комунальні підприємства. Тому ситуація непроста і зараз її вже треба, я думаю, можливо, створювати якусь робочу групу з усіх представників депутатських фракцій, щоб заглиблено вивчати, формувати свою позицію і вже йти до чогось. Тож зійшлися на тому, що найближчим часом буде створено робочу групу з представників профільного управління, фахівців теплопостачального підприємства та депутатів різних політичних фракцій. Її склад має вивчити, проаналізувати ситуацію і напрацювати усі можливі шляхи подальшого розвитку у сфері теплопостачання міста в цілому.